Кір на Закарпатті не відступає. Лідер за кількістю хворих останніми тижнями – Ужгород. Загалом в області від початку року вірус підхопили майже 1500 людей. Більшість з них – діти, які не були щеплені. Ну а по країні в цілому заразилися понад 7500 осіб. На дверях цього дитсадка оголошення – зачинено на карантин у зв'язку зі спалахом кору. Діагноз підтвердився у 6 вихованців. Діти Ірини Брези теж захворіли. Жінка хотіла зробити щеплення, але вакцини у лікарні не виявилось. 12-річний Адріан підхопив вірус на змаганнях у Києві. На лиці усе було в червоних плямах і так до самого низу. А в роті ще були всякі теж плями. Коли я дивився на себе в зеркало, то думав, що якийсь монстр. Через тиждень після того, як Адріан видужав, захворіла 6-річна Саша. Температура не надто висока, 38 було. Перші 3 дні 38, там четвертий трошки висип почався такий, як здавалось би, можливо, алергія. Коли викликали дільничного лікаря, то вона встановила діагноз, що є кір. Від початку року на Закарпатті захворіла 1471 людина. 80% із них – діти, яким не зробили щеплення, стверджують лікарі. Ситуація з кором, звичайно, ще поки що напружена. Ми не можемо говорити зараз про значне зменшення. У нас і на сьогодні, наприклад, двоє дітей знаходяться в відділенні інтенсивної терапії із ускладненнями, із запаленнями легенів. Перебої з поставками вакцини проти кору в області почалися ще в 2013-му. Цього року, коли люди масово почали хворіти, вакцини довелося просити у сусідніх держав. 8 тисяч доз, як гуманітарну допомогу, прислала Угорщина. МОЗ виділив препарат з запізненням. Поки що запаси є. 10 тисяч доз вистачить на 3 місяці. Вакцина зараз швидко розходиться, дуже багато бажаючих. За 2017 рік наш регіон був забезпечений всього-навсього лише на 31%. Дуже низький відсоток забезпеченості, у нас багато дітей залишилося нещепленими, що спровокувало, напевно, і спалах кору в області. Прогнози лікарів невтішні. Кажуть, через те, що більшість дітей нещеплені, хвороба не відступить, як мінімум, до кінця року. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Ужгород.